Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Людмили Хомутовської. Зараз, як завжди, ми зробимо прогноз на грудень. А від вас я чекаю, що ви мені написали, збувся прогноз попередній чи ні. Тому що тільці я робила для вас, і мені дуже цікаво, як це відпрацювало. Які ви питання хотіли б почути. І, як завжди, буду просити вподобайки і взагалі пишіть. Я це все читаю. Основна енергія місяця для наших працьовитих, елегантних тільців, які рухаються вперед, не дивлячись ні на що. Взагалі, я обожнюю тільців, тому що всіх, кого я знала тільців, вони були дуже трудоголіки, дуже працьовиті, і ця якість для мене дуже цінна. Основна енергія місяця. Яка енергія? Вісім жезлів. Про що нам говорить вісім жезлів? Що це буде швидкий місяць, у вас буде дуже багато новин, ви будете робити дуже багато дій. Весь час ви будете, знаєте, на якомусь такому етапі, коли все рухається. І це зрозуміло, тому що попередньо ви щось відвоювали. У вас було, знаєте, якийсь такий період, коли вам потрібно було зайняти якесь місце, позицію, десь звідкись прийти і це місце за собою закріпити, і зараз ви це все отримуєте, і треба дуже швидко працювати. Так що я б сказала, основна енергія на підйомі. Ви працюєте, ви рухаєтесь, все у вас відбувається. Тут єдина моя поправочка, що попробуйте взяти цю енергію повній силі, тому що саме зараз у вас усе ладиться, все рухається. Далі йдемо. Досвід місяця. Про що говорить досвід місяця? Досвід місяця говорить про те, щоб з нами не відбувалося, ми маємо отримати досвід. Тому що це якась наша частина перед Всесвітом. Що ми зрозуміли? І досвід місяця, який отримають наші тільці. Король Пентаклів. Король Пентаклів говорить про те, що досвід буде саме з тим, що ви щось створите, заробите грошей, десь у вас буде якась така тема, коли ви саме накопичили. Ми можемо тут ще сказати, що всі справи, які будуть стосуватися в тій чи іншій мірі, вони будуть стосуватися вашої сім'ї, ваших справ, які відкриваєте, і досвід – це оця праця, коли ми щось отримуємо за неї, в кінці кінців, дуже-дуже довго працювали, і зараз ми розуміємо, що ми щось маємо, землю, будинок, сім'ю, роботу, і це якби мій досвід, я взяв те, що я можу потримати в руках, і це, що в руках, воно дорогого коштує, так що отакий в нас досвід. Головне завдання місяця, головне завдання, що ви будете вирішувати, яке завдання буде над головним, на чим вас буде взагалі вся енергія, навколо чого буде крутитися. А пам'ятаємо, енергія – це про дії, про дуже велику активність. Головне завдання місяця – двійка пентаклів. Двійка пентаклів символізує те, що, знаєте, вам навіть не буде коли стояти на двох ногах. Ви будете весь час, як та білка, перепригувати і там, і сям, і кругом. І це дії, безкінечні дії. Ви як, знаєте, як та білка в колесі, весь час в роботі, в якихось справах, одні справи закінчуються, інші починаються. І це як завдання, да? Встигни кругом, розмісти свою увагу на якихось важливих справах. Тут двійка пентаклів ще говорить про те, що ви можете думати, що я нічого не вспіваю, тоді перекладіть це на когось. Так що це дуже багато справ, дуже багато рухів. І завдання місяця – втримати все, завдання – заробити максимум, зробити максимум. Так що рухайтесь, у вас все вийде. Єдине, що, як ви зрозуміли, сидіти не буде коли. Чому потрібно навчитися? Навчитися саме мається на увазі те, що для вас надголовне, як навчання. Що вам прийдеться навчитися саме в цьому місяці?
Знову з вас пентаклі. Ну, для наших тільців це енергія землі надважлива. Навчитися тримати гроші, навчитися брати шанси. Тому що туз пентаклів говорить про те, що шанси в цьому просторі, вони безкінечні. Дивися направо-наліво, слухай усіх і бери отам, де в тебе руки простягуються. І навчитися бачити ці шанси і їх використовувати. Я б навіть вам рекомендувала якимось чином навіть десь ризикнути. Я розумію, що ви все прораховуєте, я розумію, що ви доволі, знаєте, такі не дуже швидкі. Вам важливо, щоб була аналітика, щоб ви розуміли ризики і так далі. Але я вам рекомендую все-таки хоч в чомусь маленькому ризикнути і зрозуміти, що шансів у нас багато. Візьміть, будь ласка. А що там у стосунках написали мені попередньо, що чому ви не дивитесь стосунки? Я додавила стосунки на саме уже з грудня місяця. А що в стосунках наших прекрасних тільців? А в стосунках башня. Ну і зрозуміло, що чому там башня. Давайте навіть я добавлю. Ви весь час в праці, ви весь час перевантажені енергетично, ну дуже багато, да, якщо ми такі працюємо, у нас немає сил на стосунки, і нам дають башня, яка символізує, що ви будете агресивні, да, як та саме блискавка, яка б'є по всіх, так що старайтесь все-таки тримати себе в руках. Навіть тут принцеса мечів говорить про те, а подумайте, як буде після того, як ви з кимось посварите. А подумайте, будь ласка, про слідства, що вас чекають. Знаєте, тут про те, що, ну, спилили ми сьогодні, ну, посварились, і тоді що? І нам же ж буде погано. Так що саме через те, що у вас дуже багато справ, ви будете не витримувати і виносити все це на стосунки. Я вас прошу, будь ласка, давайте, знаючи це, ви змініть саме цю стратегію. Можливо, ви якимось чином купите собі грушу і будете бити по ній, щоб вимісити оту злість, оту все, що накопилось, те, що не могли сказати комусь дальньому. А можливо, ви почнете якимось чином займатися спортом і туди, тому що енергія огню в нас в м'язах. І щоб її якимось чином розчинити, нам потрібно рухатись. Я знаю, що ви справитесь, ви розумні, ви сильні, ви ті, хто може. Так що, не дивлячись навіть на це, ви це зміните. Бажання місяця. Що вам буде хотітися? Да? Давайте, будь ласка, візьмемо чуть-чуть іншу колоду. Бажання місяця для наших прекрасних тільців. Яке ж буде бажання? А як же без бажання? А бажання у нас, і знову у нас король пентаклів. Да? Бажання місяця. Я працюю і працювати хочу. Я хочу накопичити якусь кількість грошей, я хочу це все скласти, вкласти в якісь справи і мати з цього прибуток. Бажання про те, що ви будете якимось чином весь час думати про майбутнє і знову ж про гроші. І таким чином ви, якби, ваше бажання стати самостійним, багатим, людиною, яка розпоряджається грошима, активами, матеріальними якимись рухомими, нерухомими об'єктами. І тут, якби, бажання тут може і купити щось таке наддороге, і може створити щось таке для вас велике і там, де ви головне. А можливо, це конкретно, знаєте, як зараз покласти гроші в банк і там знати, що там воно працює. Я не дуже впевнена по королю пентаклів, що ви положите саме гроші в банк. Чому? Тому що тут якби я той, що керує, я той, хто відсліджує, так що якимось чином це більше буде стосуватися того, що ви захочете вкладати гроші в своє майбутнє, в своє оте, що вас чекає, якісь саме глобальні, отакі ваші бажання, оце правильне слово знайшла, глобальні. От такі, конфлікт місяця. В чому ж буде конфлікт? Ми вже дивилися, що конфлікти у нас трошки в стосунках. А ще де конфлікт? Що буде вас якось напружувати? Що буде підзливати енергію в наших прекрасних тільців? Конфлікт місяця. Конфлікт.
Конфлікт, а конфлікт у нас помірність. Про що говорить помірність? Помірність буде говорити про те, що ви будете казати, чому вони так помалу повзають, чому те, що я хочу, не вирішується швидко, чому потрібно пройти якісь терміни для того, щоб воно працювало. І саме оця затяжка, вам буде здаватися, нічого не відбувається, чому воно так, і оце буде оця помірність, якісь норми, які відбуваються, і вони вас будуть напружувати. На що воно схоже? От знаєте, ми приходимо, наприклад, подаємо заяву, нам говорять, прийдіть через 2 неділі, і ти думаєш, да єдрит Мадрид, через 2 неділі те вирішиться, що можна зараз зробити за 1 хвилину. Що за фігня? Але таков закон. І знаєте, тут якась цей закон, який таким чином рухається, він вас буде напружувати. Духовне завдання. Щоб нами не відбувалося, душа і робота Бога, вона йде. І духовне завдання. І тут саме, а яким чином ваша душа, вона, як, про що буде вона просити? Тому що віримо ми, не віримо. В будь-якому випадку кожен з нас є, що є щось більше. Як би ми його не називали. І духовне завдання місяця для наших тільців. Прекрасний аркан, 9 кубків, спокій, не дивлячись ні на що. І завдання вашої душі – тримати цей спокій. Завдання – знайти щось хороше, те, що якимось чином вам дає наснагу, дає енергію, те, де ви емоційно стабільні. І ми бачимо, да, що ви червоні, оцей червоний колір говорить, що напруження дуже велике, а нам говорять, що а вам потрібна вода, вам потрібен якийсь спокій і духовне завдання, знайдіть для себе відпочинок. Я не знаю, як це буде, можливо, ви подивитесь якийсь фільм, де щось про те, що як люди по землі, да, якимось чином мандрують, чи можливо ви для себе знайдете якийсь спосіб відпочити там, де вода, там, де є якийсь спокій, да, душевний. А можливо, це просто якесь спостереження за світом, і це теж вам дасть наснагу. Все-таки 9-ка – це по відлюднику, а відлюдник, він просить, да, щось таке в душі, щось таке, що моя душа потребує. Де спокій, де енергія для вас? Направте, будь ласка, туди, тому що ви бачите, що місяць супер напружений, а ви такий трудоголик. Сюрприз місяця. Що б з нами не відбувалося, наша дитина, вона завжди з нами, і вона говорить, дайте мені свято, і я хочу сюрприз. І це для тієї дитини, про яку ми чомусь забуваємо, давайте подивимося сюрприз. Все-таки в нас чекають новорічні свята, а новорічні свята, вони потребують отакого свята. Тим більше в нас усе пересунулося, вже не розумієш, коли що. Ну, принаймні, це про мене, можливо, це не про вас. Дайте, будь ласка, сюрприз місяця для наших тільців. І сюрприз місяця – це у нас про те, що ви почуєте якусь таку звістку, що вона буде вас напружувати, вам від цього буде сумно, можливо, в інший світ відійде якась людина, що ви давно її знали і, може, не чули, і це така якийсь сум, а можливо, відійде щось, що себе віджило, да? Ви собі говорили, як було, хай би воно закінчилось, і якщо в нас щось закінчується, то ми тоді, ми ж прив'язані, якась частина життя там була, ми тоді говоримо, це такі шкода, що це закінчилось. Так що це така, знаєте, сумна трошки звістка. І ще дайте, будь ласка, сюрприз місяця. І в нас квантовий скачок, да? Це конкретно, коли ви перепригнете на голову вище себе, перепригнете те, що для вас здавалося, ну, вчора неможливим, ви говорили собі, та ні, цього не може бути, це роблять, щось подібне роблять якісь надлюди.
Я вас вітаю, оцією надлюдиною станете ви. А з вами була Людмила Хомутовська. Обов'язково напишіть, як відгукнувся вам мій розклад, які енергії зараз з вами, наскільки я попала. І обов'язково напишіть мені, чи збулося. І я хочу вам побажати все-таки трошечки подумати про себе. Ви неймовірні, пам'ятайте, але ви головні в своєму житті. Всім па-па!